І все для перемоги. В Миколаєві волонтери об'єдналися та відкрили для військовослужбовців пости на автобусному та залізничному вокзалах. За місяць роботи тут надали допомогу тисячам вояків, а головне – увага та підтримка з боку звичайних миколаївців. Доброволець Сергій після року служби на сході країни повертається додому. Там, у Харківській області, на нього чекає дружина та п'ятеро дітей. Коли почалися бойові дії на Донбасі, звичайний тракторист з маленького українського села пішов боронити нашу землю від російських окупантів. Я просто побачив, що по телевізору говорять, то я вирішив, що треба дітей захищати, і я пішов до Рівно. Слава Богу, повернулися. Ну, як бачите, то я повернувся. Таких, як Сергій, щодня зустрічають на автовокзалі миколаївські волонтери. Для цього керівництво вокзалу надало кімнату. Потроху її облаштовують. Є холодильник, де можна зберігати продукти для бійців, електрочайники, щоб були кава та чай. В самом начале приходилось каждого бойца еще затягивать в комнату. Сейчас так называемое сарафанное радио уже донесло до каждой части, до каждого бойца, что здесь есть комната для бойцов, где они могут получить бесплатную помощь. Окрім побутових потреб, воякам допомагають у придбанні квитків. Волонтери зізнаються, що хлопці сором'язливі та вистоюють довжелезні черги. Допомагаємо їм добиратися до місця служби, розсаджуємо по автобусам, зазвонюємося з перевозчиками, просимо, щоб забирали людей, щоб їм було максимально комфортно доїжджати либо до місця служби, либо до дому. Деякі миколаївці приносять на пост харчі. Костянтин Думенко сьогодні з власного саду завіз ящик свіжих фруктів. Тут є така нагода, і нехай скуштують, спробують. Ми маємо їх підтримувати. Чергують на посту чарівні дівчата-волонтери. Після основного місця роботи вони біжать сюди, адже знають, вони тут потрібні. Зразу ми повісили такий флаг якби для підпису. Коли вони там з'явився один-два підписи, потім хлопці вже самі брали просто маркер і писали самі вже свої побажання і вітання. Продовжують волонтерські традиції і на залізничному вокзалі. На потреби вояків тут виділили половину другого поверху. Завезли меблі так, що бійцям можна тут і заночувати. Ми утром сюди приїхали, у мене пол-восьмого. Поїзд до пол-восьмого, де там хорошо, можна кафе попити, чай. З білетами допомагають сильно, тому що прийшли білети в очереді, і помимо того нету, допомогли. Намагаються створити атмосферу затишку та по-домашньому добру обстановку всіх, хто чергує на варті. Катерині Васильівні 67. Про пост вона почула по телебаченню та відразу записалася сюди. Жінка в минулому професійний медик, тому не знає, що таке байдужість. Проводжаємо їх, зустрічаємо їх, улыбаємося, желаємо їм, щоб вони повернулися обратно к нам сюди, коли будуть проїздом. Вони дуже благодарні, дякують нам за все. Допомагають у придбанні питної води, постільної білизни та столового інвентарю деякі підприємці. Однак волонтери будуть раді будь-якій допомозі. Кожен, хто сюди приходить, приносить щось своє. Хто чайник, хто вентилятор, хто там ще ззаду є рукомийник такий мойдодир, тому що тут немає просто каналізації і води. Тому є рукомийник мойдодир, щоб хлопцям було де вмитися. Мені навіть нравиться. Нехай та війна скоріше закінчується, але мені навіть нравиться дарувати оте тепло, яке можемо. Миколаївські волонтери – одні з лідерів з облаштування спеціальних кімнат для вояків на вокзалах. Подібні пости існують тільки у Харкові та Дніпропетровську. Наталя Приходько, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.